російські окупанти намагаються атакувати далі на Бахмутському напрямку. Нині там тривають жорстокі бої. Про це говорить начальник прес-служби східного угруповання військ Ілля Євлаш. Ворог атакує населений пункт Іванівське. Жорсткі бої тривають в межах міста, каже Євлаш. Українські військові героїчно відбивають атаки росіян та намагаються відкинути ворога із зайнятих рубежів. Росіяни також атакують Богданівку, яка північніше від населеного пункту Часів Яр. Туди перекидаються десантні підрозділи, мотострілецькі полки та бойовий армійський резерв, каже Євлаш. Українські військові оборону тримають і не дають противнику просунутися вперед. Тим часом Збройні сили Російської Федерації наближаються до Часового Яру. І Збройні сили України таки можуть втратити село Іванівське. От такої іншої думки аналітики Діпстейту. Бійці Збройних сил України стверджують, вони покращили ситуацію біля Табаєвки, але зростає загроза для Часового Яру. Ситуація в Іванівському вкрай погана і може закінчитися втратою населеного пункту, кажуть вони. Підрозділам Збройних сил РФ довелося тим часом відступати під Куп'янськом, де бійці Збройних сил України зуміли їх вибити з недавно зайнятих позицій. На південнішому відтинку фронту ворог захопив половину Іванівського під Бахмутом і накопичує сили біля Орлівки під Авдіївкою. Про поточну ситуацію на фронті йдеться у аналітичному звіті експертів групи Deep State. Вони пояснюють, на яких саме ділянках фронту відбувається зараз найбільше штурмів, де ми їх відбиваємо, де посилюються загрози. При цьому наголошують, що росіяни чинять воєнні злочини і далі над військовополоненими, тому українцям зовсім не варто сподіватися на, так би мовити, милість від цих нелюдей. Згідно з даними Deep State, бійці Збройних сил України покращили зараз свої позиції біля Табаєвки, яка розташована за 20 кілометрів на південний схід від Куп'янська. Ворог теж тисне на Лиманно-Куп'янському напрямку, але останні тижні там не те, щоб прямо знижувалися темпоритми атак, але тим не менше не так це активно, як на часів Яр, наприклад. Вдається втримати ворога біля Тернів та Ямполівки на Лиманському напрямку. Зі слів експертів, росіяни дещо зменшили активність на даному відтинку фронту. Ось теж вони помічають таку тенденцію. Однак Збройні сили Російської Федерації провели ротацію, тому незабаром може початися і там чергова активізація. Бахмут та Авдіївка. Під Бахмутом ворог тисне напрямку двох населених пунктів на Богданівське та на Іванівське, що за 4,5 кілометри від Часового Яру. За оцінками Deep State, найближчим часом можлива втрата Іванівського. Росіяни окупували фактично половину села, але далеко не повністю. Часів Яр перебуває також під особливою загрозою, оскільки вони зібрали резерви, ворог, і планують посилити тиск. Ще одна загрозлива точка біля Кліщівки, південніше Бахмута, йдеться у звіті. Під Авдіївкою росіяни збирають резерви у напрямку Орлівки, але село поки що не перебуває під повним контролем ворога. Водночас Збройні сили Російської Федерації діють у таких напрямках, як Тоненьке, Орлівка, і там вони покращують своє тактичне положення. Ситуація в Первомайському уточнюється, ворог закріплюється в Новомихайлівці. Що ж, якщо говорити про південний відтинок фронту, то в звіті експертів йдеться про єдину спробу Збройних сил Російської Федерації атакувати там, біля сіл Новодонецького та Приютиного. Біля Роботиного та Вербового особливих змін немає. Певна активність ворога спостерігається дещо південніше Гуляй-Поля. Водночас ми розуміємо, що світ готується до того, що російська агресія, Російська Федерація не зупиниться, очевидно, на Україні. Потрібно дати ворогу не лише програти, а й розуміти, що цей програш буде болісним, що повні бойові готовності перебувають і війська наших країн-союзників, війська країн НАТО, Європейського Союзу. І на всі погрози, на весь шантаж Путіна завжди знайдеться відповідь. І відповідь ця буде силова. У понеділок НАТО розпочинає навчання із захисту своєї нещодавно розширеної території, що так сильно непокоїть Кремль. Понад 20 тисяч солдатів, 20 тисяч з 13 країн візьмуть участь у навчаннях, які триватимуть у північних регіонах Фінляндії, Норвегії і Швеції. Нагадаю, що саме Фінляндія і Швеція стали 31-м, відповідно, 32-м членом Північно-Атлантичного альянсу. Буквально за рік, в квітні минулого року, офіційно приєдналася Фінляндія, і Швеція розблокувала буквально півтора тижні тому. Угорщина сказала своє останнє фінальне слово, тільки на її погодження й чекали. Очевидно, що після Туреччини, яка теж розблокувала вступ Швеції до НАТО, Угорщина не змогла, як не самостійний далекогравець на геополітичній арені, стримувати вступ Швеції до НАТО. Офіційно ще приєднання не було, але декларуємо, що фактично Швеція вже
ще є 32-м членом Альянсу. Дуже сподіваємося, що під цифрою 33, такою дуже, дуже красивою, Україна теж продовжить це розширення НАТО, проти якого з дитинства так хотів виступати і жити агресор, російський диктатор Володимир Путін, але в нього нічого не виходить. За словами фінських військових, у навчаннях Nordic Response 2024 під проводом Норвегії беруть участь понад 4 тисяч фінських солдатів, що є найбільшою участю країни-новачка в закордонних навчаннях за всю історію НАТО. Звісно, як не вчитися, коли Росія відтворює Ленінградський округ, Росія брязкає ядеркою на загал зброю просто таки на кордонах між Фінляндією, і тому Фінляндія теж не пасе задніх. Вперше Фінляндія, країна-член НАТО, візьме участь в таких масштабних навчаннях з колективної оборони регіонів Альянсу. Про це йдеться в заяві Сил оборони Фінляндії. Протягом багатьох років навчання НАТО, що проводяться двічі на рік в арктичних районах на півночі Норвегії, мали назву Cold Response – холодна відповідь. Проте завдяки розширенню НАТО за рахунок Фінляндія, згодом і Швеції, ми розширюємо навчання до Nordic Response, йдеться на сайті Норвезьких збройних сил. Цього року навчання в рівній мірі приймають Фінляндія, Норвегія і Швеція. В навчаннях, які триватимуть до 15 березня, беруть участь Бельгія, Великобританія, Канада, Данія, Фінляндія, Франція, Німеччина, Італія, Нідерланди, Норвегія, Іспанія, Швеція і Сполучені Штати. Приблизно половина військ, що беруть участь у навчаннях, будуть тренуватися на суші. Решта тренуватиметься на морі за участю понад 50 підводних човнів, фрегатів, корветів, авіаносців і різних десантних суден, а також у повітрі за участю понад сотні винищувачів, транспортних літаків, літаків морської розвідки і гелікоптерів, повідомляють про це норвезькі військові. За словами норвезьких військових, спільні навчання будуть зосереджені на обороні і захисті скандинавського регіону. Також нагадаю, що днями польська поліція попередила, що в рамках польської гілки масштабних навчань НАТО на дорогах країни може спостерігатися велика кількість військової техніки. В Польщі проходять навчання Dragon-24, які є частиною більших маневрів Steadfast Defender. Steadfast Defender називають найбільшими навчаннями НАТО з часів Холодної війни, з часів 1988 року.